Міжнародна програма «Бібліоміст» допомагає бібліотекам області отримати сучасну комп'ютерну техніку та безкоштовний доступ до інтернету. У районах та сільській глибинці, де всесвітня павутина доступна одиницям, модернізовані бібліотеки стають справжнім інформаційним центром для дітей та дорослих. Із Козятина, де відкриття такої бібліотеки стало святом для району, повернулася наша знімальна група. Козятинська центральна районна бібліотека стала однією із 63 в області, що отримали нову комп'ютерну техніку та вільний доступ до інтернету. Відтепер місцева громада та гості райцентру зможуть безкоштовно користуватися всесвітньою павутиною. Отримали комплект з 15 комп'ютерів, 15 блоків безперебійного живлення, 15 веб-камерів, наушників, принтери, сканери, обладнання для підключення мережі Wi-Fi та ліцензоване програмне забезпечення. «Бібліоміст» – міжнародна чотирирічна програма модернізації українських бібліотек. Її мета – перетворити звичайні бібліотеки на сучасні громадські центри та надати населенню можливість безперешкодно користуватися мережею інтернет. Це особливо важливо для сільських віддалених бібліотек. Там люди не завжди знають, як користуватись цим обладнанням та інтернетом. Тут їм надаватимуть кваліфіковану допомогу. Бібліотеки-переможці обираються на конкурсній основі. Райони, охочі отримати нову комп'ютерну техніку та інтернет, роблять і свій внесок. Місцева влада ремонтує та надає відповідні приміщення. Як результат – модернізована бібліотека, до якої йде і молодь, і старше покоління. Не у всіх інтернет, і тому багато людей сюди приходять, щоб робити уроки, знаходити інформацію та готуватися до контрольних. Навіть коли ти маєш вдома інтернет, не завжди маєш таку можливість вдома сидіти. І тому зараз можна навіть прийти після школи і спокійно собі пошукати те, що тобі потрібно. Пенсії не такі, щоб ми могли дозволити придбати собі комп'ютер, оплатити інтернет. А завдяки цьому проекту, безкоштовному доступу, ми отримали ті можливості, які раніше для нас були недоступними. 10 районів області вже стали переможцями конкурсу та отримали комплект комп'ютерного обладнання. У Тульчинській центральній бібліотеці вже освоїли скайп-зв'язок та привітали колег. Дозвольте привітати вас від імені працівників бібліотек Тульчинщини нашої таким гарним святом, з відкриттям вашого нового центру. Аби професійно обслуговувати відвідувачів, районні бібліотекарі проходять навчання на базі регіонального тренінгового центру в обласній бібліотеці імені Тимирязєва. Громади, які на місцях отримали безкоштовний інтернет, вони розуміють, що це світ перед ними відкрився, вони можуть спілкуватися. Це дійсно скайп-розмови, це не обов'язково може бути зображення, хоча дехто не бачив один одного по 10-15 років і побачили нарешті. Це можливість спілкуватися зі своїми друзями. Окрім районної центральної бібліотеки, ще 4 територіальні громади Козятину отримали сучасні пункти публічного доступу до інтернету. Інна Крут, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.